Now it's time to discover which project is the favorite of the public. I'm very excited to introduce the last award of this evening. This award is truly representative of the voice of the people. More than 10,000 votes. This war is war of identities and values, and cultural heritage is our spiritual armor and shield. I hope we will have together victory, and then I would say so. Welcome to Ukraine. Thank you so much. Вишиванки – це неймовірно велика честь бути присутніми на нагородженні «Європа Ностра». Ми номіновані у номінації «Впливові громадські суспільні проекти». Дуже сподіваємося на те, що будемо почуті, українська культура буде побачена також, і що ми зможемо поглиблювати культурні зв'язки із європейськими партнерами і також створювати нові проекти. І сьогодні це дуже важливе і дуже складне завдання, тому що Україна перебуває в стані війни, в стані російського жахливого вторгнення. І, звичайно, що першочергові потреби є забезпечення фронту, здоров'я, лікування, евакуація дітей. Очевидно, культура не на першому і не на другому місці, а іноді на прикінцевих позиціях. Але разом з тим, культура все-таки сьогодні є нашою бронею, є нашою ідентичністю, і це те, що відрізняє нас від ворога. Тому ми намагаємося якомога активніше все-таки також працювати і в культурному напрямку, окрім гуманітарних та волонтерських проєктів. Ми займалися з лютого евакуацією приватних колекцій етнографічних. Зараз все-таки працюємо над створенням музею української вишиванки в Чернівцях. Тобто умови ускладнюються, але ми свою роботу не зупиняємо. З 24 лютого ми спостерігаємо неймовірний інтерес до української традиційної культури, а також до української мови. Дуже багато людей принципово відмовляються від будь-якої іншої і починають спілкуватись українською. До нас неймовірно великий запит на наші документальні фільми. Це «Спадок нації», «Соловей співає», «Ткацький шлях», які ми виготовляли протягом останніх років.
І цього року День вишиванки був в травні. Спочатку ми думали, що жодні заходи будуть недоречними і не варто нічого робити. Але ми отримали ще більший запит на свято, ніж попередні роки. І цей день українці та солідарні з Україною іноземці об'єдналися, одягнули вишиті сорочки як символ української ідентичності і вийшли в усіх українських містах та містечках, усіх містах по всьому світу, де були українці та солідарні з Україною іноземці. І так, завдяки цьому візуальному нашому маркеру вишиванці, кожен показав свою позицію, свою цінності, які людина підтримує. Насправді, ми як громадська організація працюємо протягом всього року, хоча свято один раз на рік, але ми реалізовуємо величезну кількість проєктів. Це виставки, це фільми документальні, видавничі проєкти, колаборації з партнерами, встановлення пам'ятників чи перейменування вулиць. Тобто ми намагаємось постійно використовувати формати для різних аудиторій, для нефахівців, а для широкої громадськості. І, звичайно, що вдалося вишиванку через вишиванку так запрезентувати українську традиційну культуру світу, що чимало сучасних іноземних дизайнерів працюють саме з українськими орнаментами і створюють цілі колекції. І це прекрасний, красивий прояв української культурної дипломатії. І варто зауважити, що українська вишиванка є настільки багатою і різноманітною, що вона не вичерпується, вона надихає все більше людей. У нас є чудовий проект, який називається «Народження у вишиванках». Він починався з двох невеличких сорочечок для діток, які народжуються безпосередньо в День вишиванки в травні в Україні. Нам вдалося цей проект масштабувати. Сьогодні в понад 30 країнах світу він відбувається. Ми працюємо з МЗС, з українськими посольствами та передаємо вишиті сорочки. І цей проект насправді один з моїх улюблених. Ми отримуємо фото від батьків, ми отримуємо розповіді про те, що у цих сорочках хрестять дітей, наприклад, або що це перша вишиванка дитини. І, звичайно, коли дитина виростає, згодом побачить свої фото у вишитій сорочці, де б вона не була, в якій країні вона б не жила, вона побачить себе маленькою в українській вишиванці. Відразу знатиме, хто вона і звідки вона родом, яка її країна рідна.